Традиційний автомотовелопробіг, присвячений до Дня прапора України, пройшов 23 серпня. Правда, не настільки багатолюдний, як звичайно. Може, чимало було заходів в цей день, а може тому, що час старту було вибрано раніше, ніж звичайно. А на початку ветерани АТО і волонтери, взявшись за прапор України, співали гімн. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! А голова громадської організації Славутиське об'єднання ветеранів АТО та учасників бойових дій Віктор Івашко вручив ордена і медалі учасникам військових дій і волонтерам Славутича. Вітаю. Служу українському народу. Льош, повернись. Стій. Вітаю. Служу українському народу. Нагороджується знаком народної пошани, орденом за мужність і відвагу старший лейтенант Івашко Віктор Григорович. Дякую. Служу народу України. Буквально вчора вийшла до друку така книжечка, яка називається «Я в серці маю те, що не вмирає». Це альманах літературних творів учасників АТО з усієї України. Тут 22 автори. Тут есе, оповідання, розповіді. І тут і про поразки, і про перемоги, і про вірність, і про кохання, і про дружбу, про Україну. Я хочу подарувати цей перший екземпляр бібліотеку громадської організації АТО. Дякую. А після цього о 18.30 стартував і сам автомотовелопробіг, присвячений Дню прапора та 30-річчю незалежності України.